Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 21 серпня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка поліція не виявила. В Хмельницькому патрульні виявили одного водія, який керував автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі не було. На службу 102 за ніч надійшло 98 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 79 випадків. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей – 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 800 грамів, найменша – 3 кг. Мистецький проект «Бачити серцем» для людей з інвалідністю відбудеться сьогодні в обласному художньому музеї. Захід відбудеться за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Інклюзивне мистецтво». Про це нам розповіла голова обласної організації УТОС Лариса Кирікіщук. Спільно з нашими колегами із Житомира ми проведемо спочатку семінар-тренінг для працівників культури, зокрема для представників наших міських і обласних музеїв, про те, яким чином можна донести виставку будь-яких творів немистецьких до людей з вадами зору, до слабозорих і навіть до незрячих. Лариса Кирікіщук каже, що в другій половині дня буде проведена концерт та виставка народного художника України Юрія Камишного для членів Хмельницького УТОС. Додає, що долучитись до заходу можуть усі бажаючі. Альтернативою військовому параду може стати марш захисників України, який відбудеться за ініціативи руху ветеранів України. Про це новинам на Суспільному розповів координатор маршу у Хмельницькій області Віктор Данилевський. За його словами, відбудеться марш захисників України 24 серпня у Києві. Це більше всього наша альтернатива на відміну параду. Коли прозвучало таке слово, як недоречність параду на День Незалежності України, військового параду, ми, рух ветеранів України, виступили з ініціативою, щоб зробити марш захисників України. Мета маршу захисників України – висловити шану та подяку воїнам операції Об'єднаних сил, додає Віктор Данилевський. Присутність, велика кількість, присутність тих людей, які захищали незалежність України, її землю, її сутність. Будуть волонтери, будуть сім'ї загиблих, будуть всі бажаючі, ті, які бачать День Незалежності, як день, коли вони можуть висловити в столиці України подяку, шану і пам'ять про тих людей, яких з нами немає, які нас захищають і які нас захищали. Аби взяти участь у параді, потрібно пройти попередню реєстрацію на офіційній сторінці громадської організації «Рух ветеранів України» у Фейсбук, розповів Віктор Данилевський. Є попередня реєстрація, все вона в засобах масової інформації є, в Фейсбуці є. Люди заходять на сайт, заповнюють анкету і реєструються, вказують, яким шляхом вони туди прибувають, або в складі організованих груп, або самостійно. 11-й мотофестиваль вікінгів відбудеться у Меджибіській фортеці. Про це повідомив організатор заходу Володимир Бадлюк. За його словами, на глядачів чекає дводенна рок-програма гуртів, фаєр-шоу, різноманітні конкурси, екскурсії в підземелля фортеці, родзинка фесту, бої між вікінгами-байкерами. Відбудеться захід 24 та 25 серпня. Більше як 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, значить, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас
гурт-реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу. Наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8:00.